побачення. 12 лютого відбулось судове засідання у справі вбивства та поранення дітей у Радомишлі в березні 2022 року. Прокурор Олександр Ваховський подав клопотання про продовження запобіжних заходів обвинуваченим. Я вважаю, що доцільно продовжити обвинуваченим запобіжні заходи, саме Юрку, це тримання під вартою з утриманням на гауптвахті, а Івченку – домашній арешт у визначений час доби, тобто у нічний час доби. Оскільки, по-перше, Юрко, перебуваючи під вартою, утримуючись на гауптвахті, його доставляють в судові засідання. Судові засідання із-за наявки Юрка в такому разі не переносяться. Якщо взяти до уваги те, що все-таки Юрко до цього часу, попри спину двох років, являється до цього часу діючим військовослужбовцем, наголошую ще раз і повторюсь, у разі зміни йому менш тяжкого запобіжного заходу, його буде залучено до виконання службових обов'язків і залучення до виконання бойових завдань. Відповідно, це унеможливлює подальше проведення ефективного судового розгляду. Адвокат обвинуваченого Віктора Ільченка Віталій Чаюн просив суд відхилити клопотання прокурора. Сам прокурор визнав, що всі докази зібрані, вони належним чином зафіксовані процесуально і зберігаються в стороні обвинувачення. Жодних нових доказів з'явитися через 2 роки, я думаю, не може. Тому, оскільки цей ризик не з'являється, то й говорити про те, що мій підзахист не може чинити дії, спрямовані на знищення речей та документів в цьому правному провадженні, я вважаю також недоцільним. Тому прошу з цих підстав відмовити задоволення питання стосовно обвинувачення про продовження строку дії запобіжного заходу, саме говорити домашнього арешту. Після обговорення судді пішли до нарадчої кімнати, після чого оголосили рішення. Суд постановив клопотання прокурора про продовження відповідного заходу витримання під вартою обвинуваченому Юрку задовольнити. Обвинуваченому Юрку продовжити запобіжний заходи витримання під вартою на 60 днів, тобто до 11 квітня 2024 року, включно без прав внесення застави. Запобіжний заходи витримання під вартою обвинуваченому Юрку відбувати умови гауптвахти Житомирського зонального відділу військової служби правопорядку. Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту нічний час доби обвинуваченому Ільченку задовольнити. Матір загиблого хлопчика Даниїла Бельченка таке рішення назвала несправедливим. Останнім часом я взагалі не задоволена судовими засіданнями, так як запобіжний заход у вигляді тримання під вартою в нічний час доби – це взагалі не той запобіжний заход, який має застосовуватися при таких тяжких злочинах. Дитини немає вже 2 роки, обвинувачений не признає своєї вини, він не вбачає нічого в цьому поганого і, на жаль, суд вважає так само. Ільченко Віктор Вікторович, який безпосередньо вбив мою дитину. Свідки вже були в суді, я також являюсь безпосереднім свідком, який на моїх очах це все відбувалося. І те, що Юрко, навіть після того всього, як сталося, він надавав допомогу дітям, то Ільченко просто втік з місця події. Ми запитали адвоката Ільченка Віталія Чаюна про ставлення його підсудного до рішення суду. Ми взагалі так хочемо, щоб суд перейшов на більш м'який запобіжний захід в вигляді особистого зобов'язання, оскільки належним чином Ільченко виконує всі покладені в нього обов'язки. Щоб він просто письмове зобов'язання взяв на себе перед судом з'являтися в кожне засідання. Нагадаємо, що 7 березня 2022 року у Радомишлі було поранено 2 дітей 12 та 10 років, які гралися на подвір'ї будинку. 12-річний Даниїл Бельченко загинув. Наступний судовий розгляд запланували на 7 березня 2024 року. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, новини, Житомир.